Крали авіаційні деталі та продавали за кордон. Правоохоронці затримали посадовців стратегічно важливого підприємства, які були посередниками у протиправній схемі, повідомляють в СБУ. За версією слідства, схему організували власники російської авіакомпанії. На їхнє замовлення українські посадовці викрадали запчастини для військових гелікоптерів та вивозили з країни за підробленими документами. Товар ділки продавали оборонним компаніям з Близького Сходу та України колишнього СНД. Фігурантів злочину затримали під час того, як ті намагалися продати вкрадений авіаційний двигун вартістю в 980 тисяч доларів. Під час обшуків в них вилучили комплектуючі деталі до авіаційної техніки, документи та печатки підприємства. Наразі начальнику відділу зазначеного підприємства повідомили про підозру у вчиненні злочину та обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Зловмиснику загрожує до 8 років за ґратами. Правоохоронці встановлюють інших причетних до злочину осіб.